Мої вітання. Вечір четверга і в ефірі телеканалу М-студіо програма «Бізнес-файл». Як завжди, у цей час говоримо на актуальні економічні теми. У цьому випуску інформуємо детальніше про таке. Найбагатші українці. Чому їх статки зростають швидше за ВВП? Заборонити імпорт автівок з Росії. Вимога народних депутатів від Закарпаття. Зміни у субсидіювання. Наслідки подорожчання газу. І у рубриці «Економічний словник» – утримання із зарплати. Скільки відрахують із доходу громадян. 100 найбагатших українців визначило видання «Нове время». 37,5 мільярдів гривень наразі у руках найзаможніших людей України. Уявіть, це половина всього державного боргу. Їх статки зростають у 12 разів швидше, ніж ВВП країни. Для порівняння, сумарні статки багатіїв зросли зі швидкістю 33% по відношенню до торішніх, а до нинішніх – на 43%. Зупинимося детальніше на першій десятці багатіїв. Номер один у рейтингу, як завжди, Рінат Ахметов. Його надбання збільшилися на 5,3 мільярдів доларів або на 76% завдяки росту попиту на метали. На другому місці – Віктор Пінчук. Його статки, за оцінкою, хоч і не повернулися до докризового рівня 2013 року, але зросли на 87%. Третій у топ-100 найзаможніших українців – Вадим Новинський. Власник смарт-холдингу, який володіє 25% Метінвесту Ахметова. На четвертій сходинці – Геннадій Боголюбов. Своїми статками завдячує гарним показникам неформального феросплавного холдингу «Привату». Разом з Коломойським, який посів п'яте місце, контролюють основні активи в цьому секторі економіки країни. А от діючий президент України Петро Порошенко – лише шостий серед сотні найбагатших людей країни. Його капітал у цьому році зріс на 10%, тобто на мільярд з гаком доларів США. На сьомому місці Константин Жеваго – акціонер холдингу «Ферекспо». Незважаючи, що за рік його статки скоротилися на чверть, бізнесмен не покинув рейтингу доларових мільярдерів. Восьмим за рівнем статків став Юрій Косюк, який постачає у Євросоюз українську курятину. А мажоритарний акціонер її виробника компанії МВХП зміцнює свій фінансовий стан. Дев'яту сходинку зайняв один із найменш публічних бізнесменів України – Олексій Мартинов. Примножують його добробут метали і нафтопродукти, які зростають в ціні на світовому ринку. Топ-10 замикають Галина і Олександр Гереги, які володіють найбільшою мережею будівельних гіпермаркетів «Епіцентр К» і «Нова лінія». Успішний будівельний і аграрний бізнес подружжя дозволив їм задуматися про придбання футбольного клубу «Карпати». А от найбідніший серед сотні найзаможніших українців – Петер Рудь зі статками 43 мільйони доларів. До слова, більше 42 мільйонів людей у світі – мільйонери. Лише за останній рік їх побільшало на понад 2 мільйони. Що стосується України, в 2017 році доходи в розмірі понад мільйон гривень задекларували 4063 платників податків. Наймолодшому з них було на той час 7 років. Що ж, усі фігуранти списку топ-100 найбагатших людей країни можуть впевнено дивитися у завтрашній день, адже аналітики пророкують лише підвищення їх статків, чого, на жаль, не скажеш про всіх українців. Заборонити імпорт автівок з Росії. З такою вимогою троє народних депутатів України, до слова, усі із Закарпаття, Роберт Горват, Василь Петьовка та Валерій Лунченко, направили депутатський запит прем'єр-міністру Володимиру Гройсману. Як повідомляє видання «Діало.UA», у запиті йдеться про те, що потрібно не обмежувати, а повністю заборонити імпорт транспортних засобів з країни-агресора. Тому й звернулися до глави уряду з пропозицією внести транспортні засоби походженням з Російської Федерації до переліку товарів, які заборонені до ввезення на митну територію України, заявив народний депутат Роберт Горват. Крім того, в статті 29 Закону України про зовнішню економічну діяльність передбачено, що в разі, якщо інші держави, митні союзи або економічні об'єднання обмежать реалізацію законних прав та інтересів суб'єктів зовнішньої економічної діяльності України, у відповідь на такі дії можуть застосовуватися адекватні дії. Серед них застосування повної заборони, повного ембарго на торгівлю.
Також у депутатському запиті мова йде про те, що до нардепів надходять численні звернення від підприємств української автомобілебудівної промисловості про необхідність обмежити імпорт транспортних засобів походженням з Російської Федерації. Так, за їх даними, за 7 місяців 2018 року з Росії в Україну було імпортовано транспортних засобів на суму 59 мільйонів доларів, що на 14% більше аналогічного періоду минулого року. До прикладу, на території Закарпатської області діє автомобільний завод «Єврокар». Наразі єдиний в Україні виробник легкових автомобілів. За даними Асоціації «Укравтопром», за 9 місяців 2018 року тут випущено 4388 автомобілів, плюс майже 5,5% рік до року. А з Росії в Україну возять легкові автомобілі міжнародних компаній, вироблені на російських підприємствах. Також у депутатському запиті народні обранці з нашого краю звернули увагу прем'єр-міністра на необхідність продовжити дію постанов Кабміну про ставки ввізного мита щодо товарів, що походять з Російської Федерації, і про заборону ввезення на митну територію України товарів, що походять з Російської Федерації. Нагадаємо, дія цих документів закінчується 1 січня 2019 року. На житлові субсидії для громадян уряд заклав у проєкт державного бюджету на 2019 рік 55 мільярдів гривень. Про це повідомив журналістам у виданні «Укрінформ» міністр соціальної політики Андрій Рева, який вважає, що цієї суми має вистачити. Нагадаємо, на 2018 рік було виділено 71 мільярд гривень на субсидії, з них 18 мільярдів – на погашення боргів попередніх періодів. З 1 жовтня 2018 року Кабмін удосконалив умови оформлення урядової допомоги у сплаті житлово-комунальних послуг, які пов'язані із підвищенням ціни на газ. Детальніше про зміни у субсидіюванні у сюжеті. Державна допомога – один із варіантів підтримки громадян, для яких оплата комунальних послуг, особливо у період опалювального сезону, при низьких заробітках – непосильна ноша. Особливо це стосується гірських населених пунктів Закарпаття. До прикладу, Рахівський район взагалі не газифікований. Проте альтернативне опалення – теж дороге задоволення. Дрова, бо вуголь теж дорогий. Одна тонна вугля – 8-7 тисяч. А де чим це? Лише дровами, але дрова теж дорогі. Скільки вам треба і скільки? Ну, скільки? Ми двоє інваліди. Жінка інвалід першої групи, я другої армії. Вже, я вже 40 з чим-то років інвалід. Та скидки ніякої не дають. Платимо по 5 тисяч, коли як, де се домовимо. А в субсидію так зверталися? Я звертався, сказали, що нам не положено дідове з бабою. Ми не користуємося. А чого? Нам не виходить. Дорого, дуже дорого. Ну, мені треба дві такі машини. По 3 тисячі машин, 6 тисяч. У мене пенсія 2 тисячі. 2 200. А субсидію викажуєте? Не дають субсидії. І є жіночка тут, жіночка є, взагалі ніде не працює, субсидію не дають. Майже 28 230 дворогосподарств у 21 населеному пункті Рахівщини перебувають на обліку районного управління соцзахисту населення. За субсидіями цього року звернулося 4177 сімей, призначено 4134, а 41 родині відмовлено, в основному через перебування їх членів за кордоном. Цього року на субсидіантів очікують зміни, пов'язані із нововведеннями у законодавстві. 17 жовтня 2018 року була прийнята постанова 841 про внесення змін до деяких постанов уряду. Згідно цієї постанови, право на допомогу збільшилось для людей в тому плані, що до розрахунку береться вже не загальна площа помешкання, а вже тільки опалювальна. Тобто було, що право мали тільки ті, які мали площу загальну, на квартиру 120 квадратів, на будинок 200. Тепер цю площу вже зробили не загальною, а опалювальною. З 1 жовтня 2018 року при розрахунку житлової субсидії не враховуються до сукупного доходу сплачені аліменти та спеціальна бюджетна дотація за вирощування молодняка великої рогатої худоби, яка в рік складає до 2,5 тисяч гривень за голову. В разі, якщо член дворогосподарства не має ніяких доходів, бо перебуває в складних житлових ситуаціях, і це підтверджено якимось хворобою, довідкою про хворобу, або є алко- чи наркозалежним, то через комісію всі сім'ї, в складі яких є такі люди, мають право отримати певну субсидію.
Зміни також стосуються сплати обов'язкового платежу. Через комісію може бути надано право на субсидію, якщо у складі є люди, які не сплатили єдиного соціального внеску. Для цього має бути підтверджено, що ця людина є безробітна. Зміни у субсидіюванні пов'язані із підвищенням ціни на газ на 23%, тобто до 8549 гривень за 1000 кубометрів блакитного палива. Проте чимало сімей перейшли на альтернативне опалення – дровами, електричними приладами тощо. Норма для призначення субсидії на тверде паливо – 2 тонни на дворогосподарство розрахунок на рік. Скупний доход сім'ї при розрахунку субсидій на тверде паливо береться за попередній календарний рік доходи попереднього календарного року сім'ї, так як на призначення субсидій на житлово-комунальні потреби береться доходи попередніх півроку. Варто додати, із погашенням державних допомог на альтернативне опалення з боку держави виникли проблеми. Заборгованість станом на сьогодні по субсидії на тверде паливо становить 3 мільйона 289 тисяч гривень. У зв'язку з непоступленням коштів. Зверталися вже в цьому? Ми кожен місяць при розрахунку нарахованих субсидій звертаємося в фінвідділ, фінуправління, надаємо їм відповідну кількість нарахованих і на яку суму цього вони нам мають надсилати кошти. Якщо субсидію на 2018-2019 роки вже призначено, то її розмір на опалювальний сезон в управлінні соцзахисту у жовтні розраховано автоматично, без повторного звернення з документами. Аби дізнатися розмір своєї субсидії, не обов'язково йти до установи. Можна дізнатися онлайн на сайті subsidii.io.gov.ua. Проте, якщо державна допомога вам не призначено, звертайтеся до фахівців за роз'ясненням. Можливо, для вас передбачені пільги. І на завершення випуску у рубриці «Економічний словник» про відрахування і заробітної плати, які наповнюють державний бюджет. Фізична особа, просто громадянин, президент, прем'єр, я, ви, ми платимо податок, це наш основний податок, із заробітної плати. Туди входять і надбавки, і премії, матеріальну допомогу, все, що входить в поняття фонд оплати праці. Це наш, як кажуть, тих працюючих по наказу, по угоді, наймані працівники, нам роботодавці виплачують заробітну плату, і ми платимо з них податки. З 1 січня 2015 року ставки податків, які сплачують працівники із зарплати, не змінювалися. 18%. І ще з серпня 2014 – 1,5% військового збору. Там, де є податок з доходів, 18%, там є військовий збір. Написано, воно не входить в податкову систему, але поки йде реформування Міністерства оборони, так, ну, читай війна, доки не завершиться війна, кожна фізична особа, і фізична особа ми з вами, і підприємець, крім спрощенців, сплачують цей військовий збір своїх доходів. Це 19,5% від своєї заробітної плати. Тобто, якщо вам нарахували зарплату, до прикладу, 5 тисяч гривень, то автоматично з неї відрахують на сплату усіх податків 19,5%, а це 975 гривень, а на руки ви отримуєте 4 025 гривень. Варто додати, працівник може попросити на підприємстві роздруківку розрахункового листка, де за місяць розписано все, що стосується ваших нарахувань та утримань. Що ж, сьогодні ставимо інформаційну крапку. Проте за тиждень у наступному випуску дізнаєтесь про таке. Черговий транш МВФ – скільки дадуть Україні? Аудит пенсій – кому перерахують, а кому ні? Ринок нерухомості – продаж квартир зріс. Володієте землею та квадратними метрами – платіть. Скільки і за що у рубриці «Економічний словник». Свої запитання надсилайте нам на електронну пошту, адресу якої ви бачите на екрані. Залишайтеся з нами, будьте не тільки фінансово грамотними, а й спроможними. Можливо, у топ-100 найбагатших людей країни наступного року знайдеться сходинка і для вас. До зустрічі за тиждень, як завжди, о 20-й годині щочетверга.